Вітаю вас! Ви дивитесь інформаційну програму «Час новин» на телеканалі «Орбіта». На календарі п'ятниця, 10 січня. Тож далі про головні події дня. Щоб було світло, як вдень, на вулиці Захисників України встановлено більше 40 сучасних та економних світильників. На уроки з бутербродами та чаєм. У 12-й та 3-й покровських школах у перший тиждень навчання не буде гарячого харчування. Хто може вирішити проблему водопостачання гуртожитку до ННТУ? Або як прийняти душ, мешкаючи на 9-му поверсі? Грип та ГРВІ атакують Україну. В Покровську спалаху захворювання немає. Цьому посприяли шкільні канікули. Власник Мирноградського приватного притулку для тимчасового утримання безхатніх тварин дякує усім, хто відгукнувся на його прохання про допомогу. Із традиціями в серці в Покровську відзначають Різдво святковим вертепом та веселими колядками. Одне з важливих направлень роботи управління міського господарства – це обслуговування та стабільна робота ліній зовнішнього освітлення. А це 140 кілометрів мереж та близько 5 тисяч світлоточок. Із року в рік ці цифри лише збільшуються. Світильники з'являються там, де їх ніколи не було, а старі замінюються на сучасні та економні. З початку нового року роботи з покращення зовнішнього освітлення проводять на вулиці Захисників України. Впродовж 4 років в Покровську ведеться активна робота з покращення якості зовнішнього освітлення. Старі опори замінюються на нові, з'являються світлоточки там, де їх ніколи не було, лампи стають сучасними та енергоефективними. Кількість світильників встановлених збільшилась практично удвічі. Якщо на початку 2015 року ця кількість складала близько 2,5 тисяч одиниць, то на початку 2020 року кількість встановлених світильників наближається до 5 тисяч. Багато планів в управлінні міського господарства і на поточний рік. Перш за все, замінять усі реле часу, аби не було збоїв під час ввімкнення системи зовнішнього освітлення. А ось яскравість світлоточок на частині вулиць, яка є головною автоартерією до нашого регіону, Захисників України, автовласники вже можуть оцінити. Ми зараз встановлюємо світильники, сучасні LED-світильники, у яких кут розкриття 140 градусів, і вони освітлюють не тільки проїжджу частину, ну і узбіччя дороги, що дає водіям можливість бачити, що знаходиться на узбіччі, пересуваються мешканці або стоїть якийсь засіб. Висока економічність – це один з найголовніших плюсів таких приладів освітлення. Адже світлодіодні світильники споживають електроенергії в 10 разів менше, ніж лампи розжарювання, і в 2 рази ефективніше люмінесцентних. А ще вони довговічні та ударостійкі. На сьогоднішній день на вулиці Захисників України вже встановлено 44 сучасні ліхтарі. І завдяки співпраці міської влади з фінансовими європейськими донорами, такі сучасні прибори освітлення з'являться на усіх головних вулицях Покровська. Є у нас певні досягнення і у співпраці з міжнародними організаціями. Це проєкт реконструкції, модернізації освітлення міста Покровськ з Північною міжнародною екологічною організацією НЕВКА, який виведе якість освітлення нашого міста на новий рівень, а це в свою чергу комфорт перебування гостей нашого міста та комфорт пересування та проживання мешканців міста Покровськ. А вже незабаром буде продовжено роботи із повної реконструкції лінії зовнішнього освітлення по вулиці Прокоф'єва. В цьому році ми плануємо продовжувати роботи по вулиці Прокоф'єва. Було встановлено нові опори. І ми проводимо роботи з демонтажу старих опор і встановлення світильників, нових сучасних світильників на нові опори. До повного завершення робіт чекати недовго. Вони вже виконані на 80%. Вже у понеділок, 13 січня, покровські школярі знову сядуть за парти і розпочнеться другий навчальний семестр. Але цьогоріч до початку навчального процесу не вдалося завершити тендерні процедури на визначення підприємця, що організовуватиме гаряче харчування в закладах освіти. Через це у двох шкільних їдальнях з понеділка не буде повноцінних обідів. З 13 січня після зимових канікул учні всіх навчальних закладів Покровська знову сядуть за парти. Однак діти, що навчаються у двох школах – 12 та 3, у перший тиждень навчання не будуть забезпечені гарячим харчуванням.
У міському відділі освіти пояснюють, через те, що у 2020 році із міського бюджету виділено більшу суму на організацію гарячого харчування школярів, трохи змінилась та затяглась форма проведення тендерних процедур. Це більш складна процедура, також вона займає більше часу, ніж звичайні торги. Через це у загальноосвітній школі номер 3 та у загальноосвітній школі номер 12 діти будуть перший тиждень забезпечені лише булочкою та соком. З нового року вартість харчування для дітей перших четвертих класів збільшилася на 3 гривні і складає 12 гривень. Для дітей пільгових категорій зросла на 8 гривень і тепер становить 20. Відповідно, зросла і вартість харчування для дітей старших класів, за гарячі обіди яких платять батьки. В середньому – на 10 гривень. Завідувачка міського Марина Голуб зазначає, учням та батькам 12 та 3 шкіл доведеться трохи потерпіти. Починаючи вже з другого тижня, другого семестру, все буде нормально. Ми впевнені, що тендер виграє найкращий. В 12 та 3 школах, де тимчасово не буде гарячого харчування, сподіваються, що після проведення необхідних тендерних процедур якість харчування покращиться. Просимо батьків, наших колектив, педагогів з розумінням до цієї ситуації ставитися і терпіння трошечки набратися, тому що зараз триває процес придбання продуктів харчування, незабаром буде нове обладнання і всі зміни, які тривають, ми будемо тримати під контролем. Нагадаю, гарячим харчуванням забезпечені учні всіх 16 навчальних закладів Покровська. Для студентів та викладачів вишу переселенця Дон НТУ, що живуть в гуртожитку по вулиці Європейській, вода в крані – справжнє свято. У 9-поверховій будівлі в центрі міста, мабуть, з початку введення її в експлуатацію, завжди були проблеми з водопостачанням. Чому так, з'ясовували мої колеги. Центр міста – 9-поверхова будівля, в якій зайняті всі кімнати. В гуртожитку постійно мешкає 150 студентів та 100 викладачів вишу переселенцю. На дверях у коридорі висить розпорядок дня. Окрема його сторінка присвячена графіку подачі води. У 9:30 ранку її вже немає. У насоса не вистачає мощності. Во-первых, енергосистемы, то есть на проводку подается слишком большая мощность, она нагревается, срабатывают предохранители и насос отключается, он может перегореть. А во-вторых, сам насос слабоват, он покупался, по-моему, по гуманитарной помощи или просто городом покупался, я точно не помню, но он устаревший. Про насос в гуртожитку знають всі. Саме він забезпечує його мешканців водою, що, правда, вище 4-го поверху її у кранах практично не бачать. Ну, нету такої підкачки води, йде тільки підкачка води з підвалу, з насоса. Городська у нас не вижимає подачі води, йде тільки до 4-го етажа. І нам приходиться, насос у нас стоїть в підвалі, ми підкачуємо воду от по часам. Гуртожитку півсторіччя, і проблеми з водою були завжди. Єдиним виходом із ситуації називають примусовий забір води з централізованої системи водопостачання міста. Тобто, чим частіше буде вода, хоча б на половині поверхів гуртожитку, тим більше буде працювати насос. Ми маємо насоси і в 9-поверховому гуртожитку номер 2, і в студентському 5-поверховому гуртожитку номер 1. Але, на жаль, ми не можемо їх використовувати цілодобово, бо насоси, всі ми розуміємо, мають обмежений ресурс використання, і при такому цілодобовому їхньому включенні вони вийдуть з ладу, а коштів для їх заміни ми не маємо. Ми на воду витрачаємо стільки ж коштів, платять наші мешканці, як і усі жителі міста. І ну, я сподіваюся, що якісь кроки зробить місцева влада, Покровський міськводоканал, для того, щоб забезпечити і ці будинки включити в систему цих там насосних станцій. Останні 4 роки Покровськ активно займається покращенням водопостачання. Будують насосні станції, які забезпечують цілодобову подачу води на всі поверхи житлових будинків. Цього року повинно розпочатися будівництво такої ж насосної в центрі Покровська. Але її потужність розрахована на подачу води до верхніх, 5-х поверхів будинків. Строїтельство нової насосної, яке заплановано на 2020 рік, в будь-якому випадку не зможе виконувати цю задачу.
ввиду того, что в основном это четырехэтажная застройка и всего на 9% пятиэтажная застройка. Поэтому и производительность, и мощность насосной станции будет рассчитана именно на такие высоты, на такую этажность. Когда строилось это девятиэтажное общежитие среди четырехэтажной застройки, тогда уже это было предусмотрено и было смонтировано прямо в этом новом здании подкачка, так как и в свое время было предусмотрено по Лазурному микрорайону. На девятиэтажках везде практически стояли свои подкачки. Серед 100 викладачів, які мешкають у гуртожитку номер 2, Володимир Алтухов. Сьогодні він єдиний, хто запросив нашу знімальну групу до своєї кімнати. Викладач мешкає з дружиною і дуже радий, що зараз живе не на 6-му поверсі, а на 4-му. І вода в кранах деколи буває. Ми вже звикли, ми вже не жаліємося ні на що. Багато, ну, побут, ось оплата 2150 чи скільки в місяць з нас беруть за цю кімнатушку. Ну, мабуть, за всі ці ми оплачуємо кубатуру. Поки викладач звик до таких благ цивілізації, студенти ще мріють про зміни. Звертаються в різні інстанції, пишуть листи. На мою думку, якщо влада ставить перед собою ціль зберегти молодь у місті та не допустити виїжджання молоді, то потрібно якось сприяти тому, щоб молодь залишалася та створювати умови для цього. Так як університет та гуртожитки не існують якось окремо у вакуумі від міста, то ця проблема, я вважаю, що є проблемою міста. Адже якщо ми хочемо, щоб дійсно студенти залишалися в місті, ми повинні створювати для них умови. Побудувати насосну станцію для окремої 9-поверхової будівлі в центрі міста зовсім не складно. Питання лише, хто буде замовником цих робіт, аби викладач Алтухов та студент Всеволод могли користуватися водою постійно. Це ще не всі новини, далі розповімо. Грип та ГРВІ поки не атакують, захворювання призупинили шкільні канікули. Власник Мирноградського притулку для безхатніх тварин дякує тим, хто відгукнувся на його прохання про допомогу. У Покровську відзначають Різдво святковим вертепом та веселими колядками. В Україні зафіксовано перші випадки захворювання на грип, які викликані вірусами штамів А і Б. Через ускладнення від хвороби в Тернопільській області вже є перший летальний випадок. Хоча загалом по Україні підпоріг захворювання на грип та ГРВІ не перевищено. Яка ситуація у нашому регіоні, дізнавалися мої колеги. За даними МОЗу, перша хвиля грипу та ГРВІ, яка розпочалась у грудні, до епідпорогу не дотягла трохи більше 25%. Наступну медики очікують наприкінці січня, початку лютого, коли школярі після канікул повернуться за парти та почнуть обмінюватись інфекціями. Тому поки що у нашому регіоні ситуація із рівнем захворюваності контрольована. Что касается заболевания по гриппу, то в городе Покровске, СМТ Шевченко и городе Родинское случаев грипп не зарегистрировано. Что касается заболевания ОРВИ, они есть, как обычно, в эпидсезон. Небольшой рост, но это не превышает эпидпорог. Водночас медики попереджають, що грип із нетяжкої форми легко може перейти у важку. Тому звертатися до лікаря необхідно при перших симптомах. Обов'язково належить ізолювати хворого, дотримуватись елементарних правил гігієни та провітрювати приміщення. І вже традиційно медики рекомендують вчасно робити вакцинацію. Саме вона у рази знижує вірогідність захворювання, а у випадку інфікування – легкий перебіг грипу. Загалом, відсотком вакцинації населення від різних хвороб покровські медики цьогоріч задоволені. Вакцинація за этот год у нас составила 94% от общего количества населения. Привитость. По сравнению с прошлым годом она выросла почти на 10%. Насчет туберкулина диагностики у нас большие показатели. В два раза мы поднялись до 67%. То есть это хороший показатель после 33%, который был у нас за прошлый год. Мы охватили огромное количество населения, уменьшилось количество отказников от вакцинации. Покровські медики також зазначають, що за підсумками минулого року покращилися показники профілактики різних хвороб. У нас улучшились показатели скринінгових обслідувань, тобто це ВІЧ, це онкологія, це туберкульоз. Ми намного виросли, більше населення обслідували. І хочемо, звісно, щоб в цьому році населення звернуло на себе увагу, звернуло до сімейному врачу при перших же підозріннях, проходило всі рекомендовані обслідування. Також в амбулаторіях було введено критерії оцінювання лікарів, що стало додатковим стимулом для покращення їхньої роботи.
8 січня в програмі «Час новин» ми розповідали про діяльність приватного притулку тимчасового утримання тварин в Мирнограді, у якому наразі перебуває більше 100 собак та котів. Притулок був створений спонтанно. Його засновник – мешканець Мирнограда Олександр Біличенко. Моїм колегам Олександр Анатолійович розповів, що утримує тварин він за власні кошти. Іноді допомагають небайдужі городяни. Чоловік також поскаржився на тимчасові фінансові труднощі та сказав, що буде вдячний будь-якій допомозі. І виявилось, що охочих допомогти немало. За добу після виходу матеріалу в ефір на рахунок власника притулка надійшло більше 7 тисяч гривень. Хочу всім сказати велике спасибо. Після виходу в ефір сюжету на счет почали поступати гроші. Люди почали привозити продукти. Я не думав, що так багато людей, які не безразлична судьба животних. Тепер хватить запасів продуктів на некоторе час. Олександр Біличенко додав, що буде вдячний будь-якій підтримці для утримання у притулку безхатніх тварин. Різдво без колядування – не Різдво. Вже багато років в Покровську збираються десятки колядників, аби донести до усіх благовість про народження Спасителя. Переодягнені в ангелів, пастухів, з різдвяними зірками, вони ходять від хати до хати. Долучилися до різдвяної вистави сьогодні і мої колеги. Продовж тижня колектив театру народної пісні «Златиця» вітає покровчан з Різдвом, святковим вертепом та колядками. Вокалісти, переодягнені в ангелів, пастухів та східних царів, розповідають історію Різдва Христового. Сьогодні вранці юні артисти разом із духовенством завітали до дитсадка. С малого возраста, наверное, нужно деток уже приучать, потому что дети на сегодняшний день многие не знают, что такое даже Рождество. Вот. Кто-то родился, а кто родился, они даже не знают. И нужно вот этими колядочками мы деткам возвещаем, что действительно это родился Иисус Христос. І не дивлячись на маленький вік глядачів, за театральним дійством вони спостерігали із великою цікавістю та дуже переживали за героїв вертепу. Один я цар тут, царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Перебити всюди двору без розбору. Кожен хлопчик до 2 літ хай загине. Варто зазначити, що театр народної пісні «Златиця» часто є в цьому дитячому садку. І їх тут завжди радо зустрічають. Вони сприймаються дуже з таким натхненням емоційно. І також дякуємо за те, що вони знайомлять нас з українськими традиціями. Ми бажаємо їм міцного здоров'я, творчого натхнення, миру, любові, злагоди. Завітав святковий вертеп до виконкому Покровської міської ради. Тут також радо зустріли колядників, що прийшли із благою вістю. Небо і земля! «Златиця» – один з небагатьох творчих колективів, який не тільки сам шанує давні українські традиції, а й намагається доносити їх до якомога більшої кількості людей. В місті Покровську підтримуються українські традиції, і наш творчий колектив «Златиця» зараз посещає всі учебні заведення, дитячі будинки, госучреждення, де радують своїм творчеством колективи і дітей, і взрослих. І те, чим займаються юні вокалісти, дарують гарний настрій та подобається не лише глядачам і слухачам, а й їм самим. Ну, это прежде всего восхищение, ну, именно самим собой, восхищение своей культурой и, ну, такое как бы удовольствие и счастье. Мне очень нравится заниматься этим, вдохновлять детей, вдохновлять своих зрителей. Мы получаем радость от того, что мы выступаем, от того, что мы доносим зрителям какую-то информацию. І, звичайно ж, куди б не завітав різдвяний вертеп, усюди господарі дякували їм за творче привітання різноманітними смаколиками. Ну, на цьому все. Час новин прощається з вами до понеділка. Бажаємо вдалих вихідних. До побачення.